Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники мого каналу. Ну що, стоїмо коло Судбанки. Другий УКІС. Дивіться, яка красота вже. Ой, капець. Ну що мені хоч сказати по Судбанці, в першу чергу? Всім рекомендую її сіяти на годівлю або на силос, якщо у кого є силос, то затоляє силос. На сіно, звісно, цей рік, бачите, дуже дощовий, дуже вона проблемна її посушити. Просто нереально сонку посушити. Так що на сіно Судбанку не рекомендую в великих кількостях, бо може бути у вас запора, звісно. Бо це бачите вже, ось такий другий укус. Так, ну а ми зараз на даний момент даємо коровкам їсти, наложив Судбаночки ось. Опа. О, старим дідовським методом на ряднинку і пішов. Так, пішліть. Тут покажу, що ж ми вже зробили. Що буде, розкажу, що ми будемо сьогодні робити. Ну, і трошки поспілкуємось, звісно. Ой, така красота. Звісно, Судбанка діло хороше. Такий час, коли вже нема нічого. А в нас, бачите, без питань. Є зелень, яку можна годувати корівок. Ой. Опана! О! І все. Так, зараз кидаємо рядниночку. Кидаємо рядненку, трошки роздягаємося, бо жара. Так, ну що хочу показати? Хочу показати подарунок від підписчика. Дивіться, яку прислав футболочку. Красота яка, ззаді що написано. В общем-то, прийшла посилка на нову пошту з Волині. Кажуть, Льоня, є для тебе подарунок. Відкриєш, подивишся. В общем-то, футболка, півторашка самогонки. Молодці, такий, на цей, бадьорої. І плюс баночка меду. Ну не мед, а медова паста. Я такого перший раз їм, то, звісно, задоволені всі. Діти їдять, кажуть, йо, таку в житті не їли добра. По красоті. Так що, пане Павло, дякуємо вам. Вам за футболку. Вашому тату дякуємо за самогоночку і за медок. Бо це все домашнього виробництва. Красота, в общем-то. Так, ну що, пішліть поки по сараї. По сараю, що вже зробили? Так. Що у нас по сарайчику? Положили ми, виходить, плиточку вже все. Ця сторона заложена. У нас зараз Катюха допробирує. Катюнька, всім привіт. Привіт. О, Катюнчик допробирує. Що ми? Положили цю стіночку. В общем-то, що я зробив? Проводку всю поховав. Ніде ні кишки не тріпаються, ніде нічого. Труби підшив. Це труби, кажуть, питають, Льоня, в тебе ж є вода, типа. Це труби не водяні. Це воздушка на мигдойку стоїть. Ну, таку красоту. Що ще дружині зробив? З цієї сторони в мене є. До тюнчика, ну, трошки. Зараз покажу глядачам. Для мигдойки, як я організував роботу. З цієї сторони є для мигдойки, де можна почепити шланги, сіськи, усе. Плюс із цієї сторони зробив так само. От бачите, як оцю сьогодні зварив, прикрутив, покрасив у червоний колір. Ну, по красоті все. Ну і, звісно, покрасили ясла. Бо там писали, кажуть, що не будете красити, все будемо робити, щоб було по ділу. Ну і покрасили, звісно, зробили по красоті. Кажуть, Льоня, ти своєю бочкою, а де ж дружині, як, бойлер. Ну, бойлер, я думаю, ми будемо пізніше. Каже, дружина, я сама потихеньку соберу з корівок і поставимо бойлер. Бо бойлер, звісно, потрібен. Бути це в холодній воді, це не варіант, це не воно, звісно. Так, ну а чим ми зараз займаємося, зараз будемо займатися? Будемо займатися бочкою. Хочу вже таке її довести до ума і зробити, якщо, ну, як паную на цьому. Дуже, звісно, багато ваших порад таких наслухався. Молодці, всім вам дякую, всім вам респект і повага. Там багато рекомендували, кажуть, Льоня, щоб розливало. Я планував, знаєте, як зробити? Планував сюди трубу, там сотку каналізаційну, подрелить отвори. І щоб воно стікало, ну, щоб воно стікало таким, щоб шире.
кажуть, не мороч голови, подивись в інтернеті, є, кажуть, отакий цей, в общем-то, чіпляють диск з дискової борони, отак, попадає вода в диск і розбризкується. Ну, скинули, звісно, дуже вам дякую в інстаграм, інстаграм-відео, де наглядно видно, як воно, що воно працює. В принципі, непогано, мені сподобалось. Хочу я зараз таке спробувати. Приварити, розварити, в общем-то, поставити. Дуже багато глядачів рекомендували. Я, як закачував трактором, до півбочки, в общем-то, трактор робить на холостому ходу, без питань, качає, без немає ніяких цих. Звісно, свіше півбочки, трактору важко. Кажуть, Льоня, через те важко? Чи все, що в тебе йде з-під низу закачка? І коли води вже повно, дуже важко їм качати. Зараз що будемо робити? Зараз, в общем-то, ставимо отут, заливну. Ну як, знаєте як? Буде, я, ну, попробуємо, як воно, звісно, я не знаю, як воно буде ще, звісно. Попробуємо, як воно буде. Чи легше трактору закачувати, чи не легше на цей. Плюс там дуже писали, не качай мотором. Ну це експериментальний мотором, знаєте, попробувати, буде, не буде. Дуже багато ходять слухи, що качають, ну, ніде я не бачу таку, дуже таку відео, щоб качали іменно через мотор воздуханом. Попробуємо, чи легше, чи не легше. Ну це таке, тільки експериментально на цьому. Ну і плюс, через що хочу зверху зробити, щоб була закачка. Вдруг прийдеться закачувати, в мене є фекальний насос. Той, що всі рекомендували, всі там писали, кажуть, Льоня, купи фекальний насос. Буквально там 10 минут бочка буде повна, без всякого мотора, без нічого, і набагато дешевше. Попробуємо, звісно. Ну, я думаю, будемо качати. В принципі, насос то качає все. На цьому. Ну, по фекальному насосу зараз вам ще трошки розкажу. Що я поїхав, придбав? В общем-то, придбав отакий кран. Отакий кран 50-й. Придбав вуголочок. Вуголок отакий. Ну, в общем-то, зараз будемо ліпити таку конструкцію. І поїхав до токаря, звісно, проточили під 50-ту трубу мені, щоб можна було надівати шлангу. Шланг. Отаку конструкцію. Зараз прорізаємо дірку осюди отак. І отак це все діло варимо. Ну так легко просто сказати, звісно. Ну подивимося, як воно буде працювати, звісно. Ну що я ще хочу додати? Не просто на цей. Хочу осюди вниз. Не просто так просто варити можна було в цей. А уставлю такий штуцерочок. Отак. І опустюсь трошки нижче, щоб було. Щоб не підтягувало воздухом. Ну, не підлізало воду, що не впав у воздухан. Ну, це має такі плани. Ну, зараз покажемо, звісно, цим. Ось така красота. Так. Дуже багато там рекомендували по фекальному насосу. Зараз вам покажу, щоб ви не думали, що в мене його нема. В мене він є. Я ним уже качаю, мабуть, років два. Зараз я вам покажу. О! О, отакий в мене є фекальний насос. Я вже ним працюю років два. Бо, звісно, відром носить все, це не камельфо. У принципі, річ непогана, всім рекомендую. Він з ножом унизу. Щоб там писали з ножом, є ніж ось і все. Ну, все одно, цей ніж солому піджовує. В принципі, викачує 200 літрів води і набиває соломи сюди, і він тоді погано качає потихеньку, все треба витягувати. Глушить, прочищати і знов кидати. Ну такий, знаєте, собі варіант, цей насос. Ну, можна, в принципі, ну є з ним теж проблеми. Так що, якось так. Так, що ще там дуже багато на цьому? Дуже багато кажуть, постав вакуумник на раму, типу, щоб от кардана качало, усюди втулити можна вакуумний насос надійшло, і щоб качало, типу, ну, як зробити, як качають асонізаторки. Ну що я, зайшов, звісно, знайшов такий насос, є такі насоси все, ну там ціна нереальна. Там ціна, ну, насос такий коштує від 15 до 20 тисяч гривень. Це, звісно, ну я вважаю, що ну, нереально такі бабки всувати у таку невеличку бочечку. Це якби мотався по шабашкам, по цьому, то це ще можна. Ну, там з двома тонами з цими, хто вас дуже паука на шабашку, це щоб було іменно для себе. Ну а в кого, звісно, є такий насос, бо там писали, є насос, є насос. Кого я на такий насос? Будь ласка, пишіть в інстаграм, дам номер телефона, поспілкуємося, скільки хочете за нього. Ну, можна все, ну, саме краще спілкування, це через інстаграм, хто хоче на цьому. На цей. Так що якось так. Ну, що ми, займаємося зараз бочкою.
Ну і плюс, звісно, в цьому відео Катюха пообіцяла нам ще й покрасити бочку. Так що, я думаю, буде цікаво, бо вже придбала там, сама вибрала, каже, кажу, ну, краску, каже, такою покрасити. Покрасити синю краску, щоб було під тракторець, типа прикольно на цьому. Катюха вибрала сама краску, каже, па, я сама вибрала і сама покрасю, кажу, без питань, дитюнчик. Так що, подивимося, каже, буде бочка. Ну, а ми що зразу робимо? Уварюємо кран, пробуємо качати, як воно буде качати, поїдемо, вивеземо, подивимося, як воно буде розливати, ну а в кінці, я думаю, ми ще й покрасимо бочку. Так що, погнали! Можна, тільки поїдь город, застрахує її, бо вона не кончила страховка. А зараз ніхто так не страхує, всі страхують в онлайні. А ну як, покажи. Дивіться. Є такий сервіс Hotline Finance. Заходимо на їхню сторіночку, вибираємо параметри авто і дивись, скільки нам тут вибиває страховочок. Яка в тебе страховка? У мене Оранта. Тоді вибираємо Оранту і заповнюємо дані. Готова автоцивілка після оплати прийде на твою електронну пошту за 5 хвилин. А розчитати треба її? Це не обов'язково. Якщо тебе зупиняє поліція, ти просто пред'явиш їм в телефоні і все. Страхуємо. А ще нашим підписникам буде скидочка по промокоду Бобошко50 50 гривень на любу автоцивілку. Ну а посилання на Hotline Finance буде в описі. Так, глядачі, ну що, сварка, болгарка, в принципі, по бочці все завершено. Що ми зробили? Уварили отакий кулемет сюди з краном. Ну це буде, попробуємо зараз качати від воздухана і буде на подальшому, будемо сюди закачувати насосом від електрики. Закривається, відкривається, все по ділу. Так, це зробили. Що ми ще зробили? Зробили на розбризкування. Отаку цю приварили, тарілку. Я вам покажу. В общем-то, профтруба. Більшого діаметру, меншого діаметру. Воно регулюється. Можна так.
Ну, бо хто знає, ще ж воно невідомо, як воно буде розбризкувати, що воно буде робити. Ну, попробуємо. Дуже багато радило такий метод розбризкування по полі. А там, звісно, воно покаже. Що я, приварив сюди просто болт, відрегулюю, воно, в принципі, раз як відрегулюється, зажметься, в принципі, ніде воно від тіла не дінеться. Це поки, звісно, временно так поприхвачував, дуже не вваряв, бо вдруг не вийде. В принципі, відрізати його геть і робити, як, ну, як я думав, там, трубу, щоб зливалось потихеньку якимось таким макаром, може. Так що такі у нас пироги. Ну що ми зараз? Заводимо, пробуємо качати. Вже в мене бригада ухом чекає. Ждуть. Будемо експериментувати. Так що погнали працювати. Поїхали, попробуємо. Так, заводимо сороковчика, розвертаємося туди задки. І подивимося, чи воно швидше качає, чи не швидше качає. Ну, в общем-то, зараз усе глянемо, в принципі. Знімаємо цього рушника. Так. О, це підійшла пісня. Так, ну що, дівчатки? Зараз перекриваємо кран. Я зробив кран на воздушний. Переварив ще. О, на бочку. Ще тепер кидаємо у яму. Завжди. Так. Сюди ми прицепили таку гантельку, щоб не піднімалася шланга. Ну просто таку. Цю. І пробуємо. Так, і тут не до кінця, а так притримуй його. А ну, пішло? Да. О. І пішло. Так, ну а ми підемо дивитися віконечко. І будемо дивитися, як трактор буде працювати. Чи буде під нагрузку, чи не буде під нагрузку. Бо дуже писало багато, шукають, так буде легше трактору качати. Китунчик, а ти там дивися, пишеш, опускають нижче, вище.
Хоча воно, ні? О! В принципі є петруха, дивіться, погнало непогано качати. Гарно, швидко качу. Ну чуй, надеюсь, там біжить нормально, дочуй. Да? Та зробив кран, щоб більше воздуху давати тракторцьові. Не знаю, чи воно стало швидше чи ні, звісно. Опа, закриваємо кран. Ну, за цим краном стало набагато легше. Просто воздуху перекриваю і трактор робить нормально, хорошо тягне. І плюс видно, як іде подача. Пішли, глянемо в яму, що там робиться. Опа. Зараз трохи знесемо шлангу. Пішліть. Сюди пішіть. Ну що там, дівки? Там жишка, вона почала жишку тягнути. Та хай би тягнули жишку. Так воно так туго почало тягнути. О, ну що, в принципі пуста яма. Угу. Повністю викачали. 20 минут? 20 минут? Не засікало? Ні, не засікало, приблизно. Ну, подивимося на відео, в принципі, як не за скільки ми викачали, звісно. Ну, що краще, то краще, звісно. Явно, що через низ, чим через низ. Набагато трактору легше і все. Ну, а що ми зараз? Накриваємо яму, і в нас гримить, гуркотить, звісно. Ну, я думаю, ми зараз устигнемо, поїдемо її і попробуємо, як воно розливає на полі. Так. Ну що, поїхала дівка, чи що? Дівка стоїться вдома. Катюх? Катюха їде. Бачите, як? Що значить дочка тракториста є моя? Так, ну, Дикицюнчик, відкривай ворота, поїхали, ми вильнем його. Погнали! Катюнчику, а ну сідай, порулюєш трошки. Так забула то. Давай, давай. Забула. Отака їде потихеньку, брате. А ти рулюй. Катюнь! Отак під краєм підеш. Ну що, а напоробуємо відкрити, щоб не вимазати.
Щось слабе, як на ложку л'ється. Ні, щось не воно. Чому я слабий? О! Дивіться як, ну і стільки, метр розливається гарантія. На рівні бочки колес лється свободно. Оте вже щось діло може. А ну. Ну да, це вже нічого такі. Це ж те, що метр, а то й більше розлив, йде розлив. Не так, щоб я в одну струю і все. Там дуже переживають, кажуть, Льоня, самою сечу спалиш, типа огород. Тут же виходить не сама сеть, це ж від коров, бо він не чистяк. Там корова миється, корова як? І корова миється, і доїться миється. Там десь воно відношення, напевно, 40 мочі, 60% води, десь таке відношення. Ну, має 50 на 50, напевно, води ще більше, ніж простої води. Так що, як так, так що не переживайте, нічого, я думаю, не спалим. Ну а там, звісно, подивимося, який буде результат по ньому. Якось так. Ну там ми тут потренуємося, а восени буду возити на люцерку. Там, де в мене повна люцерка, що нікуди не годна. Або спалю, або її реально підніму, щоб вона буде нормальна. Так що у нас, ну, як, терик будемо возити, ми зимою будемо возити, звісно, а на наступний рік подивимося, який буде врожай, там, де іменно завеземо. Не всю будемо це купливати. А іменно там люцерка, півогорода в мене хорошої люцерки, прям капітальної. А півогорода, вона нікудишня. Така, росте і все. Спробуємо підняти таким методом її. Ну, я вважаю, що теж непоганий результат, дивіться як. Можна, звісно... Катюй! Зараз ми... Зараз закриємо, трохи роздвинемо цю. Подожди, так чекай. Зараз спробуємо трошки видвинути далі. А ну, щоб не замазатися, звісно. Опа! Так, подвигаємо трошки тарілку далі. О, може буде краще бити? Катюнь, погнали! Поїхали! Ну, в принципі, хоч так, дивіться воно, по красоті. А ну, зараз спробуємо бочку трохи нахилити вниз. Ні, не воно. Ти повертай, відсунь. Ех, трошки не спілиємо, кончилась жижа. Ну, виходить, що та, що повна бочка. Десь до стекла, до обзорного не хватило. Ну, отак буквально, ну, що та, що повна бочка. Ну, жижу дружина злякала, каже, жижу, щось отак пану кача, що ні, що треба було жижу смокнути. Ну, нічого, а зараз, звісно, їдемо і красимо бочку. Все там все подоваряємо, що все осталось доварити, усилити, трошки усилити. І красимо, фарбуємо. Робимо з неї людський вид. Так що якось так. Ну нічого. А я пішов ловити Катюху, зупинять. І додому. Не могли Катюху висадити з трактора, з огорода. Каже, па, я пійду сама. Ну, кажу, їдь покатайся.
така. Це не хочеться проїхатися. Якось так. А батько ззаді на цьому, на Жигулях їде. Аласа. Нічого, ми ось її в Косовицю посадимо, ще третій кослю церкви буде. Я думаю, ми ще дамо покататися трошки. Ну що, понравилось? Да, краще, ніж на Мерседесі, да? Так. Ой, йома, та штороковчик. Ладно, Мерседес мені не треба купляти, але так уже. хай чоловіки вже купляють, а не батько купляє. Так, хай чоловіки вже купляють. Ну нічого, а ми зараз з Катрусою чистим бочку і крас, так? Да. Так що, погнали, далі дивитися. Думаєте, але це кінець? Це не кінець, це тільки начало нашої роботи, масштабної роботи побочки. А, якось так. В принципі. Ну нічого, а ми погнали працювати, так? Да? Так, глядачі, ну що, йдемо приймаємо роботу Катюхи, яку вона зробила по бочці. Ну що, дивимося, отака красота. Катюнчик, Катюнчик, що ж ти зробила з бочки? Ти що? Ми ж її взяли за 8, тепер легко ми подати за 15. Бачите? На 500 гривень краски купили і губи її намалювали, як я маю. Ти що? Навіть тепер страшно виїжджати. Тепер всі люди будуть бачити, що така бочка, яка красивезна. Ну, молодець. Любенька, звісно. Де та поцілую? Сама малювала, як їй захотілося, звісно. Ну що? Сіренька краска залишилася від трактора, із дисків колес. Чорненька теж залишилася з трактора. Купили тільки буквально на 500 гривень оцієї красочки і все. Ну, звісно, поганенько. Ну, да, розводи ось все, їздить тюнчик. Ще треба тренуватися, ну нічого. Ще щось покрашу тобі. Прес мене покрасити. На наступний раз красимо Жигуля. Будеш тренуватися на цьому. Чого? Ну нічого, глядачі. А кому подобалась така бочечка,
Такий цвіт бочки. Такий колір, який Катюха з неї зробила. Ну, як з неї Катюха зробила красоту. Звісно, ставимо лайки. Підписуємося на канал. Коментуємо. Ну і все буде Україна. Пока-пока.